Доброго всім дня, шановні гуртківці і гості відкритого засідання студентського наукового гуртка «Педагогіка і мистецтво». Вітаю вас. Сьогодні в межах засідання відбудеться екскурсія онлайн-виставкою «Наука осяяна мистецтвом». Ви побачите творчі роботи, які представлені на виставці. Автор кожної роботи розповість про свій витвір, розкриє ті сенси, які представлені в образах художніх робіт. Отже, починаємо. І перша ілюстрація. На слайді представлено творчу роботу до статті Анни Мажуги та Тетяни Твердохліб. Роль закладу загальної середньої освіти – у попередженні та подоланні насильства та булінгу в родині. Її автор Анна Мажуха. І робота виконана переважно в техніці акварелі. Авторка використовує візуальну мову символів, щоб передати настрій та значущість даного питання. Зліва зображені батьки. В їхньому погляді простежується певна байдужість, холод, строгість. Символізм передається і в кольорі, і в характері ліній. Темний задній план, пригніченість та закритість, нагнітаюча атмосфера, що зумовлена таким вихованням, а в червоний колір в одязі батьків посилання на можливу жорстокість та імпульсивність. Гострі лінії у фігурах батьків стрілоподобні, виступи фону допомагають підсилити ефект різного емоційного стану в такій сім'ї, частково навіть передаючи можливий страх дитини перед мамою і татом, а не любов і довіру. В руках батька пасок як символ тиску, диктатурного домінування та покарання. Пасок – це символ, Тому це не обов'язково лише фізичне насильство, як булінг, а й насилля в сторону дитини загалом. Складені на грудях руки мами передають впевненість і стійкість у своїй позиції, що їхні методи виховання правильні і вони не потребують порад. Хоча це не так. В руці матері бачимо нитку, яку вона міцно, владно стискає. Цей елемент веде нас до центру роботи, де розміщується дитина, яка зовсім інакше тримає нитку. Легко, покірливо, довірливо. Які б батьки не були, та дитина до них прив'язана. В цьому є її символізм нитки. Вона тягнеться до них, хоче бути з ними. В разі чого батьки – її пристань, бо сім'я – наше перше оточення, де ми зростаємо, пізнаємо людей, цей світ. Те, як батьки виховують дитину, позначається на ній. Тому автор роботи на білій чистій футболці промальовує чіткі темні сліди. Це те, що залишає нам сімейне виховання. І це ніяк не змінити. З цими слідами дитина йде в майбуття, яке символізує доріжка, направлена на глядача. В космічній кольористиці символ невідомого завтра, яке має бути цікавим та прекрасним у дитини. Навколо силуета неначе золоте сяйво, адже дитина – це цінність, це скарб, який мають плекати батьки. Справа до дитини простягається рука, яка намагається чи то запросити до себе, обійняти, чи то запропонувати допомогу. Це педагог. Лінії його тіла плавні, поступові, зовсім не такі, як у батьків. Кольори одягу і заднього фону витримані, несуть собі спокій, терпіння, але при цьому не меншу впевненість, навіть у погляді. У волосі наче заколка, видно символ психології, адже справжнє педагогічне виховання неможливе без розуміння психіки дитини і загалом людей. Крила – багатозначний символ. Частково автор вписав його підсвідомо. Це і символ ангела-охоронця, і надії, вищої мети,
і моральності. Одна нога виставлена за межі фонового контуру, наче педагог має більше готовності йти поряд з дитиною, поки вона зростає і формується як особистість. Хоча таке бажання в першу чергу мають проявляти батьки. Тому простягнулася рука також ще іначе закликає їх вийти із замкнутості та змінити свій підхід і відношення, ставши для дитини друзями, позитивним прикладом і осередком безпеки та любові. Доброго дня, я Чернова Світлана. Художню роботу, яку зараз ви бачите на слайді, створена за ідеями наукової публікації Анни Мажуги, Тетяни Твердохліб, педагогіка партнерства в умовах дистанційного навчання. Особливості роботи класного керівника з батьками. Автор творчої роботи Чернова Світлана, техніка гуаш. В центрі зображення намальована вчителька класна керівниця, яка сидить зі своїм ноутбуком, щоб мати зв'язок з батьками в умовах дистанційного навчання. А саме навколо вчителя зображено інноваційні форми роботи з батьками. Перше коло – верхній лівий кут. На ньому зображено е-журнал, який рекомендований Міністерством освіти і науки України. Це програма або онлайн-сервіс, який дозволяє учням та їх батькам отримувати доступ до інформації про навчання, оцінки та поведінку учня в режимі реального часу. Наступне коло – це верхній правий кут, де зображено екран смартфону, точніше групу, бесіду або чат з учителем та батьками у будь-яких месенджерах. Це допомагає вчителю оперативно надавати актуальну інформацію для батьків, обговорювати її, проводити опитування тощо. А нижній правий кут заповнений також школом, на якому зображено відкритий ноутбук, де проводиться онлайн-конференція, а саме вебінар. Тут присутні батьки та педагог. Далі нижній лівий кут, теж школа намальована, там зображено екран смартфону, на якому видніється мережа Instagram, а саме відкритий допис з інформацією про батьків, що теж є формою взаємодії класного керівника з батьками. Усе це зображено на світлому бежевому фоні, що сприяє сприйняттю візуалізації. На цьому слайді ми бачимо мою творчу роботу до нашої з Тетяною Сергіївною статті «Роль студентського наукового гуртка в самореалізації майбутніх учителів образотворчого мистецтва». Робота виконана в техніці комп'ютерна графіка. На ілюстрації зображено групу студентів, майбутніх вчителів образотворчого мистецтва, які активно працюють разом у науковому гуртку. Вони вивчають наукові питання, дискутують з проблем педагогіки. Гуртківці також занурені у творчий процес, малюють, моделюють, вивчають теорію мистецтва. Участь у науковому гуртку дозволяє студентам поглиблювати свої знання у сфері образотворчого мистецтва, вивчати актуальні тенденції та методики навчання, а також розвивати творчі та аналітичні навички. Це сприяє підвищенню їхньої професійної компетентності та готовності до майбутньої педагогічної діяльності. Крім того, участь у науковому гуртку дозволяє студентам відчувати себе частиною активної наукової спільноти, де вони можуть обмінюватись досвідом, ідеями та враженнями з однодумцями. Це сприяє формулюванню професійної самовизначення та підвищення мотивації до навчання. Вітаю. На слайді представлено мою роботу. Я перепрошую за затримку. Ще не представила першу свою. Авторка Мажуга Анна. Її виконано до статті моєї спільно з Тетяною Сергіївною «Твердохліб. Моральне виховання в контексті виховної традиції християнської сім'ї». Роботу виконано у змішаній техніці. Я хотіла відобразити те, як я бачу християнську сім'ю та те, яку атмосферу ця сім'я має випромінювати. Незамінною є образна візуальна мова художньої роботи, яка й передає суть. Християнство має бути не в обрядах і релігійності, а в повсякденному житті, практичне і живе, як частинка душі людини. І, безперечно, воно має проявлятися і в сімейних взаєминах.
Мораль – це, напевно, друга по значущості після віри категорія в християнстві. Звісно, що в центрі християнства є Ісус Христос, тому я зображаю його велично та масштабно на роботі. Христос є Богом, тому від нього випромінюється світло. Він увінчений коштовною короною як цар, але при цьому всьому він Бог добрий. Тому на обличчі посмішка і турботливий погляд. Зелена лоза, що оплітає Христа, символізує водночас те, що Бог є джерелом життя і ту мудрість, яку він має. Бог ніжно по-батьківськи так огортає рукою сім'ю, яка порівняно з ним є набагато меншою, адже ми всього лише люди. Господь проливає нам світло через своє слово, через Біблію, бо там захована саме істина. Лише той, хто створив інститут сім'ї, знає, як він має дійсно працювати, щоб діти росли щасливими та формувалися як високоморальні особистості. Тому книга, яка лежить розкритою перед сім'єю та освітлює її, це і є Біблія, яка осяює тим моральним та духовними цінностями, які є в задумі Бога. Виховання в християнській традиції вже стало для багатьох родин нашого суспільства сімейним спадком і сягає далеких корінь. Тому дерево, що позаду людей, є символом передачі цього нематеріального спадку з покоління в покоління. І, звісно, ця неосяжна любов, джерелом якої є Бог, вона є основою моралі в християнстві. Вона є наповненням у сімейному вихованні, тому таким великим є серцем на тлі. Також я зобразила осяяний хрест на горі, який є безпосереднім нагадуванням про цю найбільшу любов, цей найбільший прояв любові в історії, коли Ісус постраждав за наші гріхи, щоб ми мали вічне життя. І цей прояв любові є неймовірним поштовхом, щоб жити морально, згідно з Божим задумом і використовувати в цьому дусі, і виховувати в цьому дусі дітей. Бо наше суспільство починається з сім'ї. Вітаю всіх! Зараз на слайді представлено мою творчу роботу, яка була створена за ідеями наукової публікації Тетяни Сергіївни Твердохліб та мене, Юлії Новікової, «Взаємозв'язок естетичного та трудового виховання в навчально-виховному процесі сучасних закладів загальної середньої освіти». Техніка виконання – комп'ютерна графіка. В центрі композиції ми бачимо персонажку з анімаційного фільму «Арієрті з країни ліліпутів», яка була створена студією Гіблі. Авторка зображення використала цей образ як символ мистецтва та праці, які нероздільно йдуть як в тезах, так і в творчості відомого аніматора Хаяо Міядзакі, який перш за все цінував працьовитість та красу навколишнього середовища. У всіх своїх працях він зображував здібних, наполегливих дітей, які постійно потрапляють в нові пригоди, так само, як і зображена дівчина. Вона не боїться праці, не цурається допомоги батькам, вміє помічати прекрасне в повсякденних речах. Квітка в її руці символізує красу та мистецтво. Навколишній інтер'єр показує його нероздільність з нашим життям. Дана робота відображає взаємозв'язок трудового навчання з творчістю, мистецтвом, використовуючи для цього популярний образ. Доброго дня, я Пустовалова Ірина. І наразі на слайді ви бачите мою художню роботу, яка створена за ідеями тез Анни Мажуги та Тетяни Твердохліб. Педагогічний комікс як засіб просвітницької роботи з батьками здобувачів початкової освіти. Авторка творчої роботи я, Ірина Пустовалова, а техніка – комп'ютерна графіка. При правильному виконанні комікс дозволяє розказати та показати не менше, ніж лекція або розповідь, а дана робота – робить акцент на одному з головних переваг педагогічного коміксу, а саме на очності. На ілюстрації ми бачимо щиру зацікавленість батьків тією інформацією, яка подається в педагогічних коміксах. Завдяки легкій для сприйняття формі подання важливих знань, їхній образності герої коміксів оживають і транслюють важливі істини, які глибоко вкоріняються у свідомість батьків. А
Доброго дня усім. Пропоную до вашої уваги плакати до ТЕС Карнау Софії та Тетяни Твердохліб на тему питання естетичного виховання в спадщині Антона Макаренко. Авторка художньої роботи я, Аліна Мороз, і техніка комп'ютерна графіка. На плакаті зображено портрет Антона Макаренко. Це український педагог, якому належить вагомі напрацювання з питання естетичного виховання в ХХ столітті. Також у роботі відображено засоби естетичного виховання, які активно застосовував Макаренко. Це і література, і образотворче мистецтво, кінофільми, музика, квіти тощо. Вони зображені у предметах, які тримають в руках начебто учні позаду самого педагога. Отже, плакат чітко передає усю суть тез, власне, до яких його було створено. Дякую. Доброго дня. На слайді представлено творчу роботу за ідеями ТЕС Ємельяновської Марії та Тетяни Твердохліб. Питання естетичного виховання в педагогічній спадщині Юркевича. Авторка художньої роботи Мурзіна Діана. Техніка комп'ютерна графіка. На плакаті бачимо портрет видатного філософа і педагога Памфіла Юркевича та групу дітей, від яких лунає спів. Видатний науковець Юркевич підкреслював важливість співу для естетичного та морального виховання через наступні причини. Спів сприяє гармонії в душі людини, розвиває емпатію та дозволяє переживати важливі моменти життя інших. Його методика навчання співу дітей та поради з організації занять із співу відображають його погляди на естетичний розвиток особистості, де естетичне та моральне виховання взаємопов'язані. Дякую. А зараз на слайді ми бачимо мою другу художню роботу, яка була створена за ідеями наукової публікації Тетяни Сергіївни Твердохліб та Діани Мурзіної «Поєднання народності і естетичного виховання» в науковому доробку Костянтина Ушинського. Авторка цієї роботи я, Новікова Юлія, техніка виконання роботи, комп'ютерна графіка. В центрі композиції ми бачимо молоду дівчину, одягнуту в сучасний одяг з етнічними українськими мотивами. Вона прогулюється вуличками свого містечка, насолоджуючись його естетикою та літніми барвами. І одяг виступає символом важливості збереження культурної спадщини свого народу. Навушники символізують взаємозв'язок естетичного музичного виховання з повсякденним життям. Художня робота наочнює реалізацію ідеї Ушинського стосовно поєднання народності естетичного виховання на сучасному етапі розвитку українського суспільства. На слайді представлено творчу роботу за ідеями ТЕС Мажуги Анни та Тетяни Твердохліб, педагогічний комікс як засіб просвітницької роботи з батьками здобувачів початкової освіти. Автором роботи є я і виконана вона в техніці комп'ютерна графіка. Питання застосування педагогічного коміксу як засобу просвітницької роботи з батьками здобувачів початкової освіти – є надзвичайно важливим, оскільки батьки мають виключний вплив на навчання та виховання своїх дітей. Використання коміксів у педагогічній роботі з батьками дозволяє поєднати ефективність інформаційної передачі з розвагою та залученням. Комікси створюють доступне та зрозуміле середовище для обговорення важливих педагогічних питань, а їх гумористичний підхід сприяє залученню уваги батьків та позитивному сприйняттю інформації. Вони можуть допомогти батькам краще зрозуміти особливості навчального процесу, методики виховання та сприяти побудові плідної співпраці з учителями. Саме на ілюстрації зображено веселого вчителя, який тримає в руках комікс з різними сценаріями життя школярів та їх батьків, та як з комічним підходом можна вирішувати різні педагогічні ситуації. Батьки сміються та дивуються, але в той же час замислюються над тим, як підтримати своїх дітей у шкільних справах.
На слайді ми зараз бачимо мою творчу роботу до моїх тез Ірини Пустовалової та Тетяни Твердохліб «Формування емоційного благополуччя здобувачів початкової освіти на уроках образотворчого мистецтва». Авторка художньої роботи я, Пустовалова Ірина. Техніка – комп'ютерна графіка. На ілюстрації діти зображують відомі їм емоції, що допомагає їм подолати негативні і закріпити позитивні емоційні стани. Також вони малюють квіти, які символізують образи комфортного та сприятливого середовища. Навчання образотворчого мистецтва, малювання для розваги та естетичного задоволення значно впливає на формування емоційного благополуччя учнів. Дякую усім авторкам за чудову екскурсію. Чи хоче хтось із гостей висловитися з приводу побаченого і почутого сьогодні? Будемо раді почути. Так, звичайно, не можемо втратити можливість прокоментувати роботі дівчат. Думаю, всі підтримують, що ці малюнки дійсно стали чудовим візуальним доповненням до їх наукових робіт. Кожна з них випромінювала індивідуальність, креативність, демонструвала нам не лише академічні знання, а й певний творчий талант, потенціал. І це дійсно дозволило нам зрозуміти краще досліджувані проблеми. Тож всі дякуємо ми за таку можливість побачити розмаїття творчих робіт, відчути справжнє натхнення. Ну, якщо можна, я кілька слів скажу. Було надзвичайно цікаво, ви всі молодці, це було надзвичайно креативно, змістовно і, безумовно, це для всіх дуже цікавим є. І мені здається, що ваші всі оці презентації слід зробити на більш такий широкий загал, тому що це дійсно і ідеї певні дають поштовх для пошуку чогось нового. Я вам щиро дякую і бажаю вам подальших успіхів у ваших наукових розвідках і щоб все у вас було вдало і скоріше нам всім миром, щоб у вас ще більше було можливостей для втілення своїх ідей в такі роботи. Молодці! Ольга Іванівна, кажіть! Доброго дня, я всіх вітаю. Підняли руку раніше, так. Так, усіх вітаю, доброго дня, шановні колеги, шановні наші здобувачі. Ми пишаємося на нашій кафедрі і взагалі в університеті. Я вам зараз говорю як голова Ради молодих учених. І ми неодноразово і відвідували вас, і спостерігаємо на ті пости, які ви розміщуєте на сторінці Facebook, які є яскравими і не просто яскравими з точки зору там художнього смаку, а і з точки зору наукового, з точки зору проробленої роботи і так, як ви це робите. Це, напевно, один із найкращих гуртків нашого університету. І я говорю це не голослівно, я просто знаю і бачу кожного року усі звіти з науки кожної кафедри нашого університету. Тому, шановні студенти, учасники цього гуртка, шановна Тетяна Сергіївна, ви робите велику роботу, і я вам за це дуже дякую. І, відповідно, цей захід сьогодні, він проводиться з нагоди тижня науки, який проходить в нашому університеті, оскільки вся Україна завжди, третя субота травня, святкує День науки в Україні. Шановні колеги, шановні студенти, шановні гуртківці та присутні, я вас радо, щиро з цим вітаю. Я пишаюся такими знахідками, такою роботою наших здобувачів і своїх колег. Не зупиняйтеся. Ну і також сьогодні ще в нас день вишиванки. Нехай ваша доля буде вишиваною, нехай вона буде повноцінною. І вкладайте її туди. Такі кольори, такі смаки, які будуть натхненними в першу чергу для вас. Дякую. Можна я... А Світлана Трохимівна збиралася говорити. Світлана, докажіть вже, докажіть ви, а я там два слова скажу. Я перепрошую, що ще
Я ж не подякувала Тетяні Сергіївні за її роботу, за такі цікаві знахідки. Ну, я це те, що я хотіла додати. Я щиро дякую. Ну, дівчата, а мені можна, да, вже, Олена Володимирівна? Ну, звичайно. Да, да, ну просто у вас ще рука. Тому... Я питаюсь її, що брати, да. Вона не вбирає. Шановна Тетяна Сергіївна, шановні дівчата, які гуртківці, я теж підтримую моїх колег, і професора Попову, і професора Башкір Ольгу Іванівну, і Олену Володимирівну. Хочу сказати, що дійсно ваш гурток унікальний. Ну, все-таки ви дійсно вирізняєтесь, і ви не миттєво на якусь мить ви готуєте і щось робите. Ви постійно працюєте. А це вже говорить про ваш досвід. Ми вас не перший рік бачимо, чуємо з вашими роботами, з вашими виставками, виставами, з вашим потенціалом. Я хочу, мені, наприклад, дуже сподобалось, і я дякую вам за те, що в кожній роботі була відчута ваша любов до вашої професії, до того, чим ви займаєтесь. Мені сподобалось те, що ви, ну, більшість із вас намагалися сказати якомога більше за свої картини. Сподобалось те, що ви свої картини прив'язували до тих педагогічних сторінок, до якихось там тест, там, статей разом з науковим керівником. І розкривали більш... Я, наприклад, дуже вражена всіма вашими малюнками, але там, де християнство в сім'ї, християнство в звичайному. І тут студентка дуже так детально все розповідала, я навіть заслухалась. Ну, але я хочу сказати, що всі ви гарно говорили, всі ви дійсно любили і любили свою справу. І я, ну, мені дуже все це сподобалось, я підтримую, ще раз кажу своїх колег, ви не зупиняйтеся, ви на, дійсно такі яскраві, і ваш гурток, ну, заслуговує на високу таку оцінку і похвалу, схвалення. Дякую вам. Тетяна Сергіївна, я вас похвалила, щоб я не зверталась потім. Я вас теж похвалила. У вас надзвичайні студенти, правда, красиві. Ми от дивимось, да? Красиві такі. Усміхніться, о, посміхніться. Да. З гарним настроєм. Дякуємо вам, дівчата. Дякуємо за підтримку, дякуємо за теплі слова. Нам дуже приємно, що роботи гуртківці вам відгукнулися. Ну що ж, на цьому наше засідання студентського наукового гуртка закінчене. Щира дяка усім присутнім. До побачення, всім гарного дня. Тримайтесь так, да, так і далі. Подалі працюйте. Да. Дякую. До побачення ще. Да, до побачення. Дякуємо, до побачення. Дякуємо, до побачення.